Напад на голову Вищої ради правосуддя Ігоря Бенедисюка замовний. Про це заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Організований злочин був з метою залякування та тиску. Раніше і Петро Порошенко навіть називав напад спробою зриву судової реформи. Зараз справу розслідують серед версій, які перевіряють перешкоджання професійній діяльності державного діяча. Тиск на суддю чи виведення на чисту воду корупціонера. Після конфлікту, який трапився 17 березня біля будинку глави Вищої ради правосуддя Ігоря Бенедисюка, кожна із сторін намагається довести свою позицію. Нагадаємо, тоді пізно вночі група активістів, за версією самого судді, прийшла до його помешкання, розмалювала паркан та блокувала йому проїзд. Зрештою, суддя вирішив їх налякати і зробив попереджувальний постріл із пістолета. Зброю прибрали. Звідки у вас зброя? Ви будете стріляти? Я буду по народу, по громадськості? Стріляйте. Громадськість, ви не стріляйте. Ви злочинці. Стріляйте. Стріляйте, ви будете нести кримінальну відповідальність. Будеш стріляти? Буду стріляти. Будеш стріляти? Буду стріляти. Подія одразу набула резонансу, і про даний конфлікт заговорили на найвищих щаблях влади. Після виступу президента України Петра Порошенка, який розцінив дії активістів як спробу зірвати судову реформу, сутичку прокоментував і головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Напад на голову Вищої ради правосуддя Бенедисюка Ігоря Михайловича та його дружину мав замовний характер. Друге. Замовники використовували школярів та студентів, якими в свою чергу керували члени радикальних націоналістичних молодіжних організацій. Та самі активісти запевняють, що не мали наміру ні на кого нападати. Кажуть, що лише хотіли поспілкуватися із суддею та з'ясувати деякі деталі його електронної декларації. На їх думку, суддя у ній не вказав про додатковий дохід від здачі в оренду будинку. Додають, що конфлікт спровокував сам Ігор Бенедисюк. Він начебто хотів їх спочатку переїхати автомобілем. Темно, вже було 19:20, автомобіль діде, ми розійшлись. Проте автомобіль декілька разів посигналив і почав давити людей, в тому числі і мене. На щастя, я встиг відстрибнути до кущів. Якщо не помиляюсь, це були садові рози, вони були калючими. А після цього, кажуть активісти, суддя відкрив вогонь. От тільки експертиза встановила зовсім інше. Зокрема, те, що на автомобілі не було слідів, які свідчили про те, що він когось збив. Натомість на машині помітили вм'ятини від бит та, можливо, від взуття. І відповідно судовою балістичною експертизою, яка закінчена, і згідно її висновків констатовано, що здійснений постріл виключає можливість спричинення шкоди здоров'ю будь-кому під час пострілу. По даному факту правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Разом з тим Анатолій Матіос звернув увагу, що більшість активістів ще студенти, а двом лише по 16 років.